смішили цей лунет останній дзвоник в школах. А я і не знав. Мені дуже подобалося в школі. Не сумуй, на канікулах теж буде чудово. Я від брата чув. Не хвилюйтесь, у вас все ще попереду. Ми всі, і наша країна Україна, любить своїх діточок. І дорослих, і маленьких. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми вдячні кожному воїну, кожному, хто захищає нас, турбується про тихі ночі та ніжні світанки. Ніколи не забудемо ту ціну, яку ми сплачуємо за право України існувати. Вона вираховується у людських життях. Вічна пам'ять нашим героям. Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий навчальний рік, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Ми всі живемо в непростий час, але з нами надія та віра. Останній дзвоник пролунає для наших випускників. Це фініш? Так. Але лише невеличкого відрізку. Бо кожен фініш – це, по суті, старт. Старт – початок нового етапу, нового кроку вперед. Тож зробимо його сміливо, впевнено і успішно. Дорогі наші випускники, сьогодні важливий для всіх нас день. І нехай для мене особисто це не перша і не остання лінійка на честь останнього дзвоника, але кожен раз я переживаю нові емоції і проводжаю вас в новий шлях з завмираючим серцем. Для школи кожен з вас став рідним, частинкою великої дружної сім'ї. Ми будемо з інтересом стежити за долею наших випускників. Я вірю, що у кожного з вас велике майбутнє. Хтось буде активно допомагати нашій країні процвітати і розвиватися. Хтось прославить Україну і рідну школу на весь світ спортивними досягненнями. А хтось знайде себе, подорожуючи по континентах, освітлюючи шлях в особистому плозі. Я впевнений, що у всіх вас яскраві та щасливі долі. Єдине, про що ми мріємо, щоб наші випускники знайшли своє місце в житті. У світі отримували задоволення від всього, що вони роблять. Жили щасливо в мирній Україні. Це головне. Щасливого шляху, наші рідні, хай у вас все буде добре. Зараз ви у самих дверей, що ведуть у доросле життя. Ніхто не знає, що за ними. Звичайно, будуть і радості з перемогами, і розчарування з ураженнями. Буде життя. Життя – вся принадійність якого полягає у вирішенні складних питань. Але як би не просто вам було, хочеться побажати кожному з вас, перш за все, завжди залишатися людьми. Спільними зусиллями ми подолали шкільний шлях як мореплавці, зі штормами, штилем і новими землями, рухаючись тільки вперед. Бажаю вам, любі діти, продовжувати подорож в величезному життєвому просторі, осягаючи нове. Попереду на вас чекає безліч нових відкриттів, так що не на часі сумувати. Нехай буде якомога більше добрих приколів, веселих друзів і яскравих фото в телефоні. Хочу побажати, щоб за літо отримані знання в голові не вкрилися павутинням. А ваш відпочинок буде незабутнім та найкрутішим, безтурботного літа та веселих моментів.
Отже, друзі, настав час припинити гризти граніт науки та дати вам трохи відпочити. Перестати паритися через уроки і домашки. Закинути книги та планшети на полиці. І нарешті приступити до веселого відпочинку. Адже план розваг старанно розроблявся цілий рік. З канікулами, ура! Дорогі наші дорослі діти, ви проробили колосальну роботу, і сьогодні завершився ще один етап навчальних років. Перед вами відкриваються двері у великий світ з масою можливостей. Ми разом підкорювали нові вершини в країні знань, вчилися розуміти себе і один одного, відстоювати свою точку зору і принципи. Це ті знання і навички, які допоможуть вам вийти зі складних життєвих випробувань. Вірте в себе! Ви унікальні особистості, які обов'язково досягнуть успіху. Бажаємо щасливої долі. Нехай отримані знання допоможуть подолати будь-які завдання. Дорогі наші вчителі, дякуємо вам за самовіддану працю, сердечну доброту і важливий досвід. За ангельську теплоту, невичерпну енергію, душевну теплоту, привити тягу до знань. Ваша участь у житті неоцінена. Фундамент успішного майбутнього закладено. Багаж навичок виданий. Посіяні зерна видатних особистостей. Бажаємо і надалі радувати учнів своїми посмішками, щирістю і проникливістю. Дорогі діти, 11 років тому ви влилися в нашу шкільну родину. Ви заявили про себе як про нових учнів, які прийшли в школу серйозними намірами, зі змішаним почуттям страху і цікавості заходили в клас. У вас сьогодні останній дзвоник, день, який ви так довго чекали. Дорогі мої, ви витримали неймовірну школу життя, адже тут ви не просто вчилися, а й закохувалися, дружили, сперечались і мирилися. Ви стали справжніми особистостями зі своїми унікальними здібностями. Мені хочеться, щоб так було і надалі, тому що ви дійсно можете досягти небувалих висот. Вірю, кожен з вас досягне того, про що давно мріє. Впевнено ідіть до цілей, реалізуйте можливості, досягайте неймовірних результатів. Цей дзвінок не останній, він просто прощальний. Відходять у минуле банти і портфелі, та й бік із підбитим оком туди ж. Сьогодні разом з останнім дзвінком ми проводжаємо у доросле життя чимало хлопчиків і дівчаток. Але кожного учня ми будемо пам'ятати. І як і раніше, поважати, любити і пишатися ним. У всіх вас, дорогі наші випускники, будуть різні долі. Але нехай всі вони будуть однаково щасливими. Бажаю нових відкриттів, радісних перемог, підкорення нових висот. Нехай наступний життєвий шлях буде гідним, цікавим та захоплюючим, а поруч будуть вірні друзі та доброзичливі люди. Дорогі наші, безцінні, мудрі вчителі, за ці всі довгі роки ми пройшли величезний шлях, ідучи рука об руку. Хочеться подякувати вам за вашу проникливість і витримку, наполегливість і прозорливість. За вашу дивовижну віру в нас і за уважність до наших проблем. А також участь і внесок в нас як особистості. Бажаємо вам відмінного здоров'я, неземного терпіння і талановитих учнів.
Сьогодні наш останній шкільний день. Я хочу звернутися до тих, хто найбільше переживав та вболівав за нас. До наших найкращих, самих дбайливих, самих терплячих людей, до наших батьків. Ми вдячні вам за все те, що ви вклали в нас і продовжуєте вкладати донині. За те, що підтримували нас навіть у найскладніші моменти нашого життя. І за те, що завжди, скільки б років нам не було. Ви ставитеся до нас з такою ніжністю, як ніби ми до сих пір маленькі діти. Ми дуже вас любимо. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди... А зараз пролунає останній дзвоник. І нехай він стане передвісником гарних новин, передвісником сподівань і якихось звершень. Я дуже хочу, щоб в цьому житті вам пощастило. Тож нехай цей яскравий дзвіночок приведе вас у доросле щасливе життя. В добру путь, дорогі випускники!